Аби приймати подібні змагання, організатори мали підготувати майданчик, де розмістили трасу. До неї спеціальні вимоги. Трасових шосейних автомобілів. Поскольку клас автомобільний, це дуже придирчивий качество. Траса шосейних автомобілей. Оскільки клас автомобільний цей вибагливий до якості дорожнього покриття, ми довго обирали асфальтовану ділянку в нашому місті. І ось зупинилися на цьому, у парку «Перемога». І дійсно, всі учасники, хто приїхав, схвалюють обране місце, тому що якість асфальту тут практично ідеальна. Стартовали. Перший – Есій, другий – Волосухіна, третій – Путря. Довжина траси 300 метрів. Заїзд триває 5 хвилин. За цей час машина має проїхати якомога більше. Соревнування проходить в групових. Змагання відбуваються у групових перегонах. Беруть участь до 10 моделей одночасно. Є моделі для новачків. Це зі стандартними двигунами, як з подаленою потужністю і іншими характеристиками. Тобто практично їдуть в однакових умовах. Мета цього класу – навчитись правильно керувати. Спочатку у нас тривають кваліфікаційні заїзди у кожному класі, де спортсмени виборюють дорогу у фінал. У них буде 3 фінальні спроби, і тоді перші 10 зможуть боротися за призові місця. Цього разу на участь у триденних змаганнях подали заявки 45 учасників з 9 регіонів України. Загалом 87 моделей різного класу. Миколаївцю Андрію Чернову 13 років. Він готує свої автомоделі до перегонів. Вони здатні розвивати швидкість до 80 км на годину. Треба, по-перше, навчитися чувствувати. Треба, по-перше, навчитись відчувати. Тобто тут не так, що дав газ і вона у тебе почала їхати. Вона може пробуксувати. Все може трапитись. Як у справжньої машини. Все так само, що ти даєш повний газ, вона одразу не розгониться. Має бути щеплення. Треба придбати колеса, вони теж склеюються, тому що можуть зіпсуватись. І вони під різні температурні режими. Ось ці, наприклад, під 28 градусів. Ось повороти, а ось газ та гальма. Далі від акумулятора йде живлення на регулятор. Потім йде живлення на приймач. І приймач живить кермо машинки, яке відповідає за повороти колес та за регулятор, який відповідає за двигун, газ-гальма. Все налаштовується у цій моделі. Є спеціальний стенд – розвал сходження. Віктор Лютий – одесит. Його модель брала участь у попередніх етапах. Тепер хлопець готується до фінального заїзду. Ця модель була зібрана повністю власними руками. Все робилось – станки, напилок. І пішли збирати її. Все з голови та іноземних аналогів. І вийшла вона. Я налаштований на перемогу. Тим більше є на це сподівання. У перших двох етапах я їздив добре, тому і в цьому теж. Віктор Лютий покинув трасу до кінця заїзду. Автомодель постраждала у попередньому етапі. І на фінальному хлопець зійшов з дистанції. Всі автомоделі – копії справжніх автомобілів в масштабі. Потребують обслуговування і до гонки, і після неї. Ця модель повноприводна. У неї ведучі як передні колеса, так і задні. Ця модель повнопривідна. У неї ведуть і передні колеса, і задні. Вона класу ДТМ 10 стандарт. 10 – її масштаб відносно оригінала. Всі мої зусилля зведені до того, щоб після змагань правильно її обслугувати. Помити всі підшипники, знову змастити та налаштувати її. Під конкретну трасу – свої конкретні налаштування. Цікава доволі траса, непогана конфігурація, тільки вона вузенька. Втім, це додає свої якісь цікаві моменти до кожної гонки. Завтра зранку на цій трасі змагатимуться спортсмени, у яких автомоделі з двигунами внутрішнього згоряння. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.